Друзі, зараз знаходжуся на підприємстві ZLED. Це пошиття взуття, яке знаходиться у місті Львові. От. Друзі, шили звичайне взуття, а тепер перепрофілювалися і шиють взуття для військових. Наші хлопці потребують цього, тому сьогодні підприємство робить добру справу, передає багато взуття для наших хлопців на передову. Дякую підприємству ZLED. От, власне, його скромний власник. Слава Україні! Україна переможе! Та там що? Життя моцне. Заколовся ця земля, стануть хмари сині. Так, друзі, тут є пані життя до наших військових, які будуть їдуть до наших хлопців, які захищають нашу Україну. Передаємо сьогодні на передову. Це правильно кажеш. Куди я заевакую?